Доброго дня, шановна президія, шановні депутати, запрошені. Ми підготували відповідне звернення до тих подій, які сталися за останній час. Я зараз його озвучу. Міському голові Донецької міської ради Дереву Івану Ярославовичу, копія заступнику міського голови Шевченко Олеся Вікторовича, копія начальника управління освіти Сподору Володимира Степановича і копія директора навчальних закладів. Звернення. Ми, голови проспілкових комітетів, первинних проспілкових організацій, закладів дошкільної, загальної, середньої, позашкільної освіти, Донецької міської ради, представляючи інтереси педагогічних працівників, глибоко обурені ситуацію щодо повідомлення директорами навчальних закладів педагогічних працівників про можливе зменшення з 1 квітня 2021 року розміру надбавки за престижність із 29% до 5%. Відповідно до статті 61 Закону України про освіту, посадовий оклад педагогічного працівника найнижчої кваліфікаційної категорії встановлюється в розмірі 3 мінімальних заробітних плат. Посадовий оклад педагогічного працівника кожної наступної кваліфікаційної категорії підвищується не менше, ніж на 10%. Але ця норма не виконується. Натомість органи влади озвучуються різного роду маніпуляції щодо збільшення заробітної плати педагогічних працівників. Так, позбавлення педагогічних працівників надбавки за престижність, зміни умови праці та зменшить розмір оплати праці цих категорій працівників, що призведе до порушення їх права, передбаченого частиною 2 статті 8 Закону України про оплату праці, статті 57 Закону України про освіту, постанов Кабінету міністрів України номер 373 від 23.03.2011 року, номер 23 від 11 січня 2018 року і номер 898 від 5 червня 2000 року. Слід врахувати, що з 1 січня 2018 року надбавку розміру не менше 20% встановлюється керівникам шкіл, в яких навчання хоча б одному з початкових класів здійснюється за державним стандартом початкової освіти новоукраїнської школи, їх заступникам, посади яких віднесені до посад педагогічних працівників, вчителям таких класів зазначених шкіл. Тобто для даної категорії педагогічних працівників надбавка за престижність праці не може бути меншою 20%. Відповідно до пункту 4 інструкцію про порядок обчислення заробітної плати працівників освіти, затвердженої наказом Міністерства освіти України від 15.04.1993 року, номер 102, заробітна плата виплачується педагогічним працівникам шкіл закладів дошкільної освіти згідно тарифікації, які затверджені станом на 5 вересня 2020 року за погодженням із профспілковим комітетом, та не може бути змінена протягом 2020-2021 навчального року до його закінчення. Зміна розмірів ставок заробітної плати посадових окладів інших виплат здійснюється у випадках, передбачених пунктом 5 інструкції відповідно до частини 2 статті 8 Закону України про оплату праці. Умови розміру оплати праці працівників установ та організацій, що фінансуються з бюджету, визначаються Кабінетом міністрів України. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 373 від 23.03.2011 року розміри надбавки становляться керівником закладу установ у межах фонду оплати праці. Однак постанова 373 від 23.03.2011 року номер 23 від 11.01.2018 року не містять норм про надання права керівникам встановлювати надбавку відповідно до посадового до особистого внеску працівника у загальний результат роботи закладу. Не передбачають права диференціації керівником закладу розміру надбавки залежно від кваліфікаційної категорії працівників стажу педагогічної роботи, типу навчального закладу, додаткового виконаної робіт тощо. Згідно з статтею 2 Закону України про оплату праці, надбавки за престижність педагогічної праці та грошова винагорода за сумлінну працю є частиною заробітної плати працівників. Згідно пункту 6.3.15 галузевої угоди не допускається зменшення або скасування стимулюючих виплат, надбавок і доплат, які встановлюються у граничних розмірах. Пунктом 6.3.20 галузевої угоди між Міністерством освіти і науки України та ЦК Профспілки профспілок освітньої України на 2016-2020 роки сторони угоди рекомендували керівникам закладів та основ освіти науки забезпечити встановлення надбавок педагогічним працівникам відповідно до постанови Кабінету міністрів 373 від 23 березня 2011 року про встановлення надбавок педагогічним працівникам закладів дошкільної, позашкільної, загальної середньої, професійної, професійно-технічної, вищої освіти, інших установ і закладів, незалежно від їх підпорядкування в максимальному розмірі.
Відповідно до пункту 9, до пункту 9.2.1 галузеві угоди з виборним профспілковим органом погоджуються всі нормативні акти, які стосуються прав та інтересів працівників у сфері трудових та соціально-економічних відносин, в тому числі і розпорядчі акти щодо встановлення чи зміни розміру надбавок. Щодо фінансового забезпечення виплат надбавок, то відповідно до частини 4 статті 77 Бюджетного кодексу України місцеві ради при затвердженні відповідних бюджетів повинні враховувати в першочерговому порядку потребу в коштах на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до встановлених законодавством України умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати. Отже, всі доплати педагогічним працівникам, які передбачені постановами Кабінету міністрів, такі як надбавка за престижність, стаж педагогічної роботи, винагорода за сумлінну працю та інші, є обов'язковими для виплати як складової заробітної плати та державної гарантії в оплаті праці, незважаючи на те, є вони стимулюючими чи іншого характеру. Законних підстав змінювати надбавки за престижність в бік зменшення посеред навчального року немає. Стаття 19 Конституції України встановлює, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Додатково повідомляємо, що питання зміни оплати праці не погоджено з профспілковими органами та не отримано попередньої згоди виборних профспілкових органів супереч частині 6 статті 21, частині 2 статті 41 Закону України про професійні спілки і права та гарантії діяльності від 15.09.1999 року номер 1045-14. А відповідне рішення з питання оплати праці, що погіршують умови, встановлюється трудовим договором, буде прийнято в односторонньому порядку, а це суперечить вимогам статті 32, 97 КЗПП, статті 97 Кодексу законів про працю, чітко визначено, що власник або поважним органом чи фізична особа не має права в односторонньому порядку приймати рішення з питання оплати праці, що погіршують умови, встановлені законодавством, угодами, колективними договорами. У доповненні до цього висновку Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних і кримінальних справ у листі від 27.09.2012 року номер 10-1389/0/4-12 уточнив, зміна істотних умов праці, зокрема зменшення заробітної плати, може бути визнана законною тільки в такому випадку, якщо буде доведена наявність змін в організації виробництва і праці, а не лише повідомлення працівника в установленому законом строку. Тобто, роботодавець має обґрунтувати наявність змін в організації виробництва і праці. Відповідно до правової позиції, викладеної Верховним судом України, постанові від 4 липня 2012 року у справі номер 6-59-CS12, зміна істотних умов праці може бути визнана законною тільки в тому випадку, якщо буде доведена наявність змін в організації виробництва і праці. Виходячи з вище викладеного, зменшення надбавок за престижність педпрацівникам закладів загальної середньої освіти та дошкільної освіти призведе до порушення їх прав на оплату праці згідно з тарифікацією, а також порушення перелічених законів, постанов Кабінету міністрів України, угод та колективних договорів. Відповідно, це призведе до невдоволення працівників діями влади, що є неприпустимими в даних умовах. Звертаємо увагу, що закон України номер 77-8 від 28.12.2014 посилена відповідальність за порушення законодавства про працю. Так, відповідно до статті 265 КЗПП України, відповідальність за недотримання мінімальної державної гарантії в тому в оплаті праці встановлено у 10-кратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої законом на момент виявлення порушень за кожного працівника, щодо якого скасовано скоєно порушення. Це 6 тисяч помножити на 10 дорівнює 60 тисяч гривень за порушення прав кожного працівника. Звертаємося до засновника Долинської міської ради та органу управління освіти вжити заходів щодо фінансового забезпечення збереження розміру надбавки педагогічним працівникам за престижність в розмірі 25%, встановленому станом на 5.09.2020. Звертаємося до директорів шкіл не видавати розпорядчих документів про зменшення розміру надбавок педагогічним працівникам за престижність праці. 17 підписів
голів первинних профспілкових організацій. Дякую за увагу. Дякуємо Івану Михайловичу.